Всім привіт! І сьогодні ми будемо розпаковувати нову ховолонку та як же без таймера. Ця ховолонка називається Twisties Cube та таймер, який ми подивимося і розпакуємо. Ось. Давайте спочатку ми візьмемо таймер та відкриємо. І це таймер для швидкубінгу. Давайте відкриємо, не знаю, з якої там сторони треба. А ось. Я купив таку зелену штучку, от оцю от, да. Тут ми можемо включити рестарт, ну, налаштування та зупинити. Ви спросите мене, чому він навіть ще не включається? Ну, бо тут батарейки, треба поставити батарейки. Так, я навіть не знаю, як тут ставити батарейки. Ну добре, потім я розберусь. І тобто треба руки ставити отак от. Отак от ці от. Отак от. Відпускаємо і тут іде таймер. Щоб його зупинити отак от. А щоб його, ну, обратно в ноль, треба, ну, нажати кнопку. Включаємо, виключаємо, налаштування і зупинити. Ну ви вже поняли. І Twisties Cube. Як ви бачите, це... просто обична ховолонка з Cube, але це модифікація скрученої версії. Ось у нас. Да, тут у нас з Cube, але перевернутий. І що вам хочу я вам сказати? То, що червона сторона дуже щось так хряста якась, я не знаю. Ну це все може клей. Там на картинці вигляд, ну там ще стікери ще відклеюють даже. Але крутиться нормально. Давайте ми його розберемо і попробуємо його скласти. Капець. І чого він такий, ну, тобто кривий, тобто, ні, не, ну, тобто, ну, тобто, такий от. Ну, ви вже поняли, ну якийсь грязний, ну. Ну, погано крутиться, може. Чи може дещо коштує? Ну добре, все, поїхали. Збираємо кубик Рубіка. Я вже буквально вже навчився. Так. Поки що це легко виглядає. Ага, от так от. Чекай, стоп, чекайте, я ж забув. Так, три рази. А, постійте, та що це таке? Точно ж. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, і ще раз. Щось я не розумію трошки. Щось в мене не збирається. А,
драконів уже, як я міг забути. Ой, нарешті. Так, от це от треба зібрати. Ну, тут очевидний варіант буде отакий. О, у нас випадково зібрався. Я завтра розкажу, як треба його збирати обов'язково. І перевірю ще, як таймер це працюється. На самому бою я. Мене звати Лизавук Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.